Привет, друзья! Мы продолжаем следить за ситуацией вокруг канала News One, вокруг давления на канал News One. И это очень интересно, потому что вы сейчас увидите заседание Комитета по свободе слова настоящей європейської страны. У мене питання, пане Василю. Я бачила коментар в Фейсбуці Артема Шевченка, прес-секретаря Національної поліції, який сказав, що, на його думку, не було перешкоджання діяльності телеканалу News One під час цих буремних подій. Первое, интересно, журналисты телеканала News One стоят, остальные сидят, комитет сидит, они стоят, как будто бы они в чем-то виноваты, и они дают отчет, хотя это их блокировали, и на них было на самом деле наезд. Но Ольга Червакова задает вопрос, сначала мне показался он странным, да, что пресс-секретарь МВД Артем Шевченко, такая уже харя у него, бывший журналист, я подчеркиваю, все вот это бывшие журналисты. Он заявил, что не было никакого вообще на самом деле давления на канал и все такое, но она хотя бы пытается разобраться, Червакова. Колеги, прошу, да, Георгій Семенович. Вхід на канал, це єдиний вхід на канал? Ні, Це офісний центр, так, який має два Тобто, в'їзди. у вас і ще вільний два вхід входи. є до робочих місць? Вот, второй, видите, функционер за свободу слова спрашивают, это что, один что ли вход? Можно же было с другого входа зайти-то, ёпта. Какое это блокирование, знаешь, ну вот на самом деле, я живу на втором этаже, мне заблокировали вход в квартиру, ну я же могу в окошко-то влезть, а? Заблокуємо вас, спалимо і все. Чи вони просили у вас, можливо, якось там донести свою позицію в ефірі телеканалу? Чи були якісь такі переговори, чи були просто... А вот это вот Виктория Сюмар, глава комитета по вопросу свободы слова и информации. Она спрашивает, те, которые блокировали, может они какую-то, вам хотели донести свою мысль, а что-то требовали, а? Їхня позиція була в ефірі нашого телеканалу. Я особисто виходив з ними спілкуватися, Олена Олегівна, і ми транслювали це наживо, без купюр, без... Это ведь очень важно, когда блокируют телеканал какие-то чуваки в балаклавах, их какая позиция, вы понимаете? Надо, очень важно узнать, когда-то там был такой... Титушка. И от этого пошло потом название Титушки. Да? Он помахал руками там перед лицом Ольги Снисарчук. И она как бы... Было непорочное избиение, как говорится. Она там расплакалась, все такое. Вот надо было узнать его позицию. Не разбираться там, почему он махал руками перед ее лицом, а узнать позицию. Ну, то было во времена кровавого Януковича. Сейчас-то у нас все по-другому. Безперечно. А яка їхня основна вимога? Їхня основна вимога, щоб пан Мураєв, народний депутат України, вибачився за його вислови, які були сказані в ефірі нашого політичного ток-шоу «Український формат» минулої середи. І це треба, може, до Мураєва сходити? Ви їх не пропонували? Так, видите, у них вот такое вот требование на самом деле. А эти двое стоят с телеканала News One, да, ребята, они как оправдываются. Они рассказывают, объясняют, что вот те навешивали на них ярлыки, говорили, что у них в эфире славят российскую армию. Є навішуються ярлики, сепарські, проросійські. На мої слова, наведіть, будь ласка, хоч один приклад в ефірі нашого телеканалу. В эфире своих трансляций он відверто брешет. И вот там сидит представитель МВД. И представитель МВД даже рассказывает, кто руководил этим всем вот блокированием, да. Меньшие руководители братства. Они все знают. Братство возглавляет Корчинский, а Корчинского жена является народным депутатом. Хорошая крыша. Я хочу сказати, що на місці події цим дійством незаконними діями керували менші за рангом керівники братства. Павленко начинает вписываться за News One, но Сюмар его прерывает, потому что надо идти, там торжественное заседание сейчас будет. Блокируют канал, ну слушайте, там торжественное заседание, а? Які працюють в умовах блокування. Юрій, 5 хвилин до 4 хвилини до початку урочистого засідання. Дуже Я би не прошу. узагальнював тут, я б говорив конкретно по... Опять глава комитета по вопросам свободы слова и информации интересуется у журналистов News One. Какая реакция вообще владельца телеканала? Думает он извиняться за то, что назвал нашу великую святую революцию, да, переворотом? У мене питання до керівництва телеканалу. Скажіть, будь ласка, все ж таки, якась реакція вашого власника після його сказаної цієї фрази, яка спровокувала, можливо, цей конфлікт, як ви говорите, була? Вот так вот. Это главное. Это главное. Просто активистов-то спровоцировали. Я еще раз напомню, кем была вот эта вот девушка. Она была поборницей свободы слова. Смотрите, обыски у Ксении Бабич в РФ
Это наступление на свободу слова. В РФ на свободу слова у нас нормально. Народный фронт, Виктория Сюмар, борец за свободу слова. Она всегда себя позиционировала борцухой. Ми це пов'язуємо Все ж таки напряму. його реакція якась була. Його реакція була: тримайтесь, хлопці. Денег нет, но вы держитесь. Ха-ха-ха! Шутит кто-то на заседании комитета, посвященному блокированию средств массовой информации. Сюмар продолжает свою тему. А у него была какая-нибудь, может, попытка откреститься от своих слов, чтобы активисты успокоились? А він не мав наміру спростувати, можливо, свої слова, або сказати, що його невірно зрозуміли, або там відмовитися від цих слів про правильну анексію? Не было желания у него отказаться от своих слов, может, как-то их изменить. Ну, Голованов говорит, там была другая фраза, а не сразу же, которая обидела, понимаешь. Ну, вот активисты и пришли, а что вы думаете? Ляпните что-то на эфире, вот к вам придут, завтра сожгут, а мы тут при чем? Комитет по свободе слова. Это не нападение на свободу слова, нет. Там була інша фраза. Яка певною мірою ображала почуття певних людей. Це теж об'єктивна реальність, саме тому така реакція була. Опять-таки мы возвращаемся к тому, видите, обидела активистов эта фраза. Завтра кто-то скажет, что, смотрите, ну, свое мнение выразит, да, что там дальнобойщики, допустим, они все очень грязные и от них воняет потом. Все, послезавтра дальнобойщики заблокируют канал. Сюмар скажет, ну, а зачем вы так о дальнобойщиках? Нет, это не нападение на свободу слова, нет. Ну, вот появляется некто Сергей Высоцкий. Ой, раньше такой чмошный был, но зубы себе до сих пор не исправил. А вообще такой весь такой, ну, как чушка. Сейчас он просто метросексуал, поглядите на него. Это тоже журналист, только он стал народным депутатом. Як розумію, на мене тут наші колеги, в тому числі близькі до пана Медведчука, дуже чекали. Ну я тут, можете ще раз мені щось сказати, якщо вам є. О, вот и все, понятно. Коллеги, близкие к Медведчуку, сразу же. То есть появляешься, сразу начинаю развешивать ярлыки. Этот близкий к Медведчуку, этот кремлевский, это путинский там жаполист, так, вот так, все. Ну что там, давайте, хто тут що? Це по-перше. По-друге, я думаю, що свобода, якщо ми обговорюємо святість свободи слова, треба... И ладошкой ляпс по столу. Ляпс, он уже чиновник. Вы посмотрите, какой он тяжелый. розуміти, що реакція, мирна реакція громадян на фрази, які були публічно сказані тим чи іншим політичним діячем, це також свобода слова. І мирне вираження цього відношення до конкретного політичного діяча також підлягає захисту, як і свобода слова будь-якого телеканалу. Активисты в балаклавах, заблокировавшие телеканал, они просто выражают таким образом свою точку зрения, и мы их тоже должны защищать, потому что это тоже свобода слова. Если бы он хотел казаться большим дегенератом, то у него бы, наверное, не получилось. Не, ну как, получилось бы, если бы на стол залез, снял штаны. Але для мене питання заангажованості телепростора на позицію в рамках проукраїнського порядку денного – це одне. Зампредседателя комитета по вопросам свободы слова и информации. Заангажированность проукраинская – это ничего страшного, это хорошая заангажированность. А якщо гроші на той чи інший засіб масової інформації походять з Росії чи з подібних до Росії джерел, то це вже загроза національної безпеки. Если деньги приходят из России или подобных России источников, а какие есть источники, подобные России? Вот я просто даже задумался. Я не знаю, присутня Служба безпеки України чи не присутня? Ні. На жаль, ну якщо була, і Нацполіція повинна це робити, і Служба безпеки. Ми чули, що Генеральний прокурор дуже переконливо засвідчив з трибуни Верховної Ради зовнішній фактор фінансування деяких політичних акцій, які ми спостерігали останнім часом. Есть у Службы безопасности Украины? Нету службы, блин, ну как жаль, а? Надо было прямо в наручниках увести с этого комитета по свободе слова, да? Генеральный прокурор очень убедительно сказал с трибуны Верховной Рады, что вот их финансируют там россияне какие-то, да? Надо бы в этом разобраться. Комитет по свободе слова. Вопрос решает блокирование канала. Дякую, колеги. Журналіст колишній, ось стоїть перед тобою журналіст. От чому він має вислуховувати? Оце, що ти сказав. Потому что, дорогая моя, потому что у нас война, Оля. Я не дорогая. І у нас є... Я тобі не дорогая Оля. ніяка. Я хочу тобі сказати, що ми зараз, по-перше, розглядаємо питання не фінансування, Замечательно. не джерел фінансування телеканалу, а обґрунтованості акцій прямої Оля, дії стосовно дорогая. телеканалів. Ольга Червакова. Я, честно говоря, после этого заседания на нее посмотрел другими глазами. Такое создается впечатление, что один человек может сказать, что король голый.
во всем этом, на всем этом заседании сидят мужики, какие-то старые пердуны, их сыпется уже песок сыпется, вот, они вставляют там пошутить немножко, все, и тут она говорит, что вопрос не этот рассматривается. И она об этом говорила еще во времена Януковича. Завжди, коли депутати в опозиції, їм вигідна свобода слова, а коли депутати при владі, їм не вигідна свобода слова. І доки ми не покінчимо з цією традицією, у нас все буде так. Она абсолютно права, потому что когда, да, вот эти вот все боролись за свободу слова, вот стоило им получить немножечко власти или кому-то целую пригоршню власти, все моментально. У них первое желание закрыть всем рот. Где тут СБУ? СБУ где? Молодец, Червакова. Шановний перший заступник свободи слова. Неприпустимо Коли робити під- значить, акції смотри, прямої когда дії под під телеканалами виглядом- з знаками тиску на свободу Коли- слова і телеканали. Коли під не виглядом- можуть гості потрапити на ток-шоу, Коли- коли зриваються ток-шоу на телеканалі, Ні, то це Оля. тиск на свободу слова і перешкоджання журналістській діяльності. Сидят мужики, засунули языки себе в задницы, знаете, лишь бы пересидеть, потом пойти чарочку хлопнуть. По поводу Высоцкого. Вот здесь вот за ним бегают и спрашивают, почему его помощница регулярно бывает в России. Инструкции получает. Высоцкий убегает. Ваша помощница Катерина Чепура недавно посещала Россию. Вы знаете это? Я не буду вообще с вами чего обсуждать, вы провокатор. Но вы знаете, что ваша помощница посещает Россию регулярно? Вы провокатор, это И убег. І як би цей канал не фінансувався, це питання правоохоронних органів. Давайте звернемося з комітетом. Але неприпустимо ображати журналістів тут, на засіданні комітету. Вот, блин, смешала все карты. Но он тогда включает пластиночку. Российская агрессия. Погнали. Я хочу зазначити, що російська агресія, в якій ми живемо, це реальність. І також гібридна агресія, гібридний характер цієї агресії, це реальність. Те, що ця гібридна агресія користується дуже вдало інститутами західного суспільства і демократичного суспільства, це також факт. Таким образом, под молчаливое согласие Сюмар, главы комитета, ее зам на комитете, на котором рассматривают давление на телеканал, начинает говорить о преступлениях мифических самого телеканала. Бо ми бачили, як вони підтасовують вибори в Європі, в Сполучених Штатах, як використовуючи свободу слова, вони підривають безпеку навіть західних країн, стабільних демократій. До речі, І це коли було в нас, зафіксовано вже і навіть коли в нас в відбувається те саме. И Сюмар подгавкивает. Да, это уже зафиксировано. Они используют свободу слова для того, чтобы подорвать демократию. А ты что, запретить нахрен эту свободу слова? Коли під питанням, коли під виглядом свободи слова фактично підривають державність України. Ну так значит надо просто отменить свободу слова, чтобы уже государство уже точно не подорвалось. Ну давай підірвемо телеканал, всі телеканали підірвемо. Олегочка, Олег. Тільки декілька. Казав закрити. Опа, это комитет свободы слова. Вот это вот его зам главы. Глава сидит рядом в 20 сантиметрах и успокаивает. Тихо, успокойся, да? Подорвем все телеканалы, а он парирует. Только несколько. После этого можно было комитет завершать. Это животные. Мені здається, що так не має бути, як би ми не відносились до інформаційної політики цього каналу. Ой, вот это мне больше всего нравится. Так не должно быть, как бы мы ни относились вот к ним. Но это подразумевает, они все-таки ублюдки, но так все-таки не должно быть, а? Хочеться от такого ж відношення до нас, як до вас самих. Бо коли нас блокують, то зазвичай засобом і смакують, як це відбувається. Он в маразме. Он говорит, когда блокируют их в Верховной Раде, то журналисты смакуют это и показывают на своих телеканалах. Это существо, которое сидит в комитете по вопросам свободы слова, понятия не имеет о работе журналистов. Депутати маємо мати повагу до засобів масової інформації, а засоби масової інформації мають мати повагу, я не кажу до народних депутатів, до державних інституцій. Верховна Рада Сьогодні це ми з вами, інституція. Юрій Леонідович, майте повагу, будь ласка, теж. Сьогодні ми з вами маємо висловити повагу до Збройних сил України. Если будет уважать этот телеканал Верховную Раду, то и Верховная Рада будет уважать этот канал. У нас почалося засідання Верховної Ради урочисте, присвячене Дню Збройних сил. І ми маємо зараз туди йти. Все, пошли отсюда. Пошли отсюда, девки, и все. Началось уже урочисто заседание. Пойдем там.
Пошли, а. Наш комітет завжди буде насторожі свободи слова в Україні. Хорошая шутейка, Сюмар. И разошлись под шуточки, прибауточки, похлопывания друг другу по горбатой спине. А вот это вот 2000, дай бог памяти, 11 год. Цього тижня базована у Нью-Йорку правозахисна організація «Центр захисту журналістів» оприлюднила звіт свободи преси у світі за 2010 рік. У ньому відзначається погіршення ситуації з свободою слова серед країн, які не впали у рейтингу дотримання свободи слова, і Україна. Ой-ой-ой, а кто сидит там у нас? А, поборниця свободи слова Вікторія Сюмар. Позитивний. Про українську владу можна говорити або добре, або ніяк, як кажуть. Так? А друга річ, ви знаєте, це, напевно, десь таке питання із категорії, що влада робить ставку на силу, на силові структури. Натомість журналісти дуже часто, які мають там конфлікти певні із силовими структурами, їхні права значно менш захищені. Ай, вот так вот, не защищены журналисты, а власть делает ставку на силу. Это же недопустимо, а? Было в 2011 году. І ми спостерігали за тими історіями, коли журналістів часто били охоронці, або ж президента, або ж прем'єр-міністра, коли їх просто не пускали охоронці державних установ, адміністрації і такого іншого. Да, очень часто их били, да, я помню, разбитый телефон Мустафы Наема и положенный на асфальт Андрушка. Неприятная история, конечно же, но блокировать канал под молчание влады, это что-то, это такого не было, Сюмар. Сучасний світ, він вже досить суттєво змінився від часів Кучми. З'явився YouTube, де можна переглянути ті ролики чи сюжети, яких не можна заборонити, да, які влада не хоче показати. Якщо їх забороняють, то їх можна подивитися там, і там рейтинги ще вищі. Сюмар в будущее смотрела и видела мой канал на YouTube. Вы представляете, который власть не может запретить. Вот блин, а. Я думаю, что вот глава комитета по вопросам свободы слова просто локти себе кусает, что власть не может запретить YouTube. Пока что. Рано чи пізно це призведе до якогось такого струсу, цей тиск, якщо він далі буде посилюватися і спротив, це однозначно. Да, если будут давить, то будет сопротивление. Это в 2011 году. Сейчас. І правоохоронні органи мають дати оцінку відповідним діям. Водночас члени комітету так само закликали відреагувати на вимоги протестувальників з боку депутата Мураєва, слова якого спричинили до таких заходів. Ми призвал комитет отреагировать на требования протестующих под каналом. Наголосили на тому, що країна сьогодні живе в умовах воєнної агресії з боку Російської Федерації. І, очевидно, нам сьогодні треба бути максимально коректним до того, щоб держава могла зберегти своє існування де-факто. Вот так вот. Видно по ней. Только из окопа, да. Только из окопа, смотрю, такая. Это боевая раскраска просто, знаете. А не, на губах кровь врагов, скорее всего. У этой женщины вамп. Ну вот и все. Так как государство живет в условиях агрессии, то... Вони хочуть і вимагають, щоб Мураєв вибачився за це. За вислів, наскільки я розумію, щодо того, що революція була державним переворотом. Ну, и вот журналисты спрашивают, так, а вы считаете это давлением или нет? И она прямо не отвечает. Просто ми запізнилися, хотілося ще раз почути. Тобто ви вважаєте це тиском, так? Ми вважаємо, що журналісти мають працювати в інтересах свого глядача, а не власників, в першу чергу, і держави Україна, і українського народу. То есть это журналисты виноваты, что их заблокировали. Ну и, конечно же, ягодкой на этот тортик может стать выступление Юрія Віталійовича Луценка. В свій час ви побачите і зв'язки коштів Курченка, які були передані на акції протесту із Мураєвським телеканалом. Подарунком для всіх чесних українців буде припинення функціонування проросійських засобів масової інформації, які засмічують наші вулиці та мізки окремих довірливих українців. Да закрыть все каналы, это понятно. Вы знаете как? Едина країна. Как бы одна на всех точка зрения и один канал. Достаточно будет 5-го канала Порошенко. И тогда наступит благолепие. Пока, подписывайся, если хочешь посмотреть за этими хрониками Нарнии.
Пока.